Чому ви фахово можете говорити про першу медичну допомогу? Я є експертом департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації з питань екстреної медичної допомоги і є керівником Центру екстреної медичної допомоги Львівського обласного. На сьогоднішній день Центр екстреної медичної допомоги формує політику в системі організації допомоги пацієнтам в невідкладних станах. Де-факто ми реалізовуємо політику держави на місцях і де-факто ми допомагаємо іншим закладам охорони здоров'я спільно з департаментом охорони здоров'я навчати, реалізовувати, готувати і надавати екстрену медичну допомогу. Які екстрені ситуації та катастрофи відбуваються найчастіше, де потрібно надавати людям якусь допомогу? Щоденно в нас відбуваються по декілька масових ДТП. Щоденно в нас відбуваються ситуації з травмами, падіннями з висоти, пораненнями гострими предметами чи травмами тупими предметами. В тих процесах життя пацієнтів одразу стає під загрозою. В тих ситуаціях потрібно надавати екстрену невідкладну медичну допомогу. В мережі можна знайти дуже багато матеріалів про першу медичну допомогу. Від того, що олією поливати опіки, до того, як правильно в лапках допомагати при відкритому переломі. Які найчастіше міфи у нас існують з першою медичною допомогою, що треба звернути увагу людям, щоб так не робили? В мережі дійсно є велика кількість контенту, який є різноплановий, є досить таки серйозні матеріали, які правильні і обґрунтовані, і достатньо наглядно показують, як навчати, як надавати першу медичну допомогу чи домедичну допомогу. Але є також велика кількість трешового контенту, який є абсолютно неправдивий і є шкідливий навіть. Однозначно, що потрібно для того, щоб якісно надавати першу медичну допомогу, потрібно пройти відповідні курси. Через відеоролики по YouTube чи через читання книжок навчитись без практичних навичків буде дуже складно. Однозначно треба попробувати на практиці надавати реанімаційні заходи, виконувати і пройти спеціалізований курс навчання. Основні принципи надання першої медичної допомоги? Безпека того, хто надає цю першу медичну допомогу. Тобто, якщо ми є на ДТП, ми повинні убезпечити то місце ДТП для того, щоб надавати ту медичну допомогу, щоб нас не збила інша машина, яка може перебувати на трасі в даний момент. Або якщо є ДТП з витоком паливно-мастильних матеріалів, щоб не було займання тих матеріалів. Та сама ситуація про пожежі, та сама ситуація про обвали, про будь-які надзвичайні ситуації. Той, хто надає медичну допомогу, в тому числі і собаки, які можуть бути на місці, там, де є потерпілий, в тому числі потерпілий сам може бути в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння і намагатися завдати ушкоджень тому, хто хоче йому надавати медичну допомогу. В кожному випадку, підходячи до потерпілого, потрібно оцінювати місце події на предмет безпечності для себе самого. Коли ти оцінив це місце події, тоді вже ти можеш допомагати комусь іншому. Коли не варто нічого робити і варто чекати спеціалістів? Коли пацієнт не є в критичному стані, коли в пацієнта немає критичної кровотечі, коли він є в свідомості, в нього є дихання і серцебиття, в тому випадку можна очікувати до прибуття спеціалістів, фахівців. Коли пацієнт не дихає, коли пацієнта не б'ється серце, коли пацієнт має видиму кровотечу, в той момент потрібно терміново надавати медичну допомогу, бо ймовірність того, що пацієнт не доживе до приїзду медиків, дуже висока. Послідовність надання першої медичної допомоги. Однозначно треба перевірити дихання, після того треба перевірити серцебиття, після того визначати наявні пошкодження і після того вже визначати, який вид медичної допомоги потрібно надавати. Я вибрав ті поранення, ті ушкодження, які зараз найчастіше нас обговорюють в мережі. Ну, пройдемося по них. По послідовності. Послідовність надання допомоги при пораненнях. Послідовність надання допомоги при пораненнях потрібно визначити кількість уражених, потрібно визначити ступені їхніх травм і від найважчого до найлегшого починати надавати медичну допомогу, проводити так зване первинне сортування. Але сортування зазвичай виконується кваліфікованими працівниками з медичною освітою. Дії при опіках. Дії при опіках, в першу чергу, треба, як і будь-яких інших шкідливих чинниках, усунути дію шкідливого чинника. Тобто, якщо займається якась частина одягу, потрібно зняти цей одяг, який зайнявся, або припинити, погасити вогонь, який йде займання одягу. І після того вже максимально швидко охолодити під холодною водою. Ніяких олій, ніяких пантенолів не потрібно. Чи можна використовувати в даному випадку лід?
можна використовувати сніг і лід. Ну, йде питання в тому, що бажано використовувати холодну воду, щоб не було ще і дії холодового термічного фактору, щоб не було переохолодження. Послідовність дій при отруєнні. Усунути дію отруйної речовини. Тобто, якщо це є газ отруєння дихальних шляхів продуктами горіння, то треба винести потерпілого на свіже повітря. Якщо це є отруєння якимись хімічними речовинами, хімічний опік чи якісь токсичні речовини, потрібно усунути дію даного токсичної речовини чи промиванням шлунку, чи даванням сорбентів. Угу. Послідовність дій при ураженні електричним струмом. І чи можна взагалі до людини підходити? Найперше, треба перевірити місце на безпечність. То, що ми говорили, тобто, чи безпечне середовище, куди йде той, хто допомагати йде. Тобто, якщо немає видимого джерела електричного струму, все одно треба бути максимально обережним і контактувати з захищеними засобами, тобто, чи бути в гумових рукавицях, чи бути в гумовому взуті, чи якимось предметом, який не є електропровідний, усунути джерело дії електричного струму на потерпілого. І однозначно після того визначати за дихання, серцебиття і визначати, чи який вид медичної допомоги потрібний потерпілому. Що робити при втраті свідомості людини? Чи можна її приводити зразу до відчуттів, на шатир? Там? Потрібно розуміти, що при втраті свідомості потерпілий може травмуватися при падінні внаслідок втрати свідомості. Тобто втрата свідомості буває поступовою, втрата свідомості може бути раптовою. При раптовій втраті свідомості можливе падіння і травмування чи голови, чи кінцівок, чи тіла під час падіння. Тобто однозначно, якщо є потерпілий вже на землі, то потрібно перевіряти, чи в нього є дихання, чи в нього є серцебиття, і після того вже визначатися. Якщо в нього є дихання, є серцебиття, приводити до свідомості можна і за рахунок підняття кінцівок. Тобто може покращитись циркуляція і потерпілий може прийти до свідомості. В залежності, що було причиною втрати свідомості. Якщо є напад епілепсії, що треба зробити з людиною? Чи варто їй до рота пхати якісь там металеві предмети і тримати язик? Нічого не вартує робити з людиною, крім того, щоб убезпечити її від пошкодження своїх кінцівок внаслідок судомного нападу. Можна перевести потерпілого, чи то в кого є приступ епілептичний, в безпечне положення на боку. Інших дій не потрібно вчиняти. Не потрібно розжимати щелепи, не потрібно запихати будь-яких предметів. І є навіть такий флешмоб в день епілепсії «Не пхай ложку». Якщо людина потрапила в надзвичайну ситуацію, отримала травму, але знаходиться при свідомості, але, в принципі, не все відчуває через больовий шок. Як їй краще поводити, що робити, що вона може сама собі зробити і надати допомогу? Самодопомога як варіант, він можливий, якщо є підручні методи, яким надавати. Ну, тобто, коли людина бачить, що в неї є масивна кровотеча і має можливість накласти собі джгут, обов'язково це треба зробити. Коли, ну, в принципі, при пошкоджених кінцівках мобільність людини є надзвичайно складна, і больовий шок він може не дозволяти навіть рухатись. Тобто там етапи самодопомоги, ну, є складним питанням. Найголовнішим питанням покликати собі когось на допомогу. Тобто, щоб був хтось, хто не потерпілий. Тобто, чи набрати 103, чи набрати 102, чи набрати 101, якось дати про себе сигнал, особливо, якщо людина є сама. Якщо людина втрачає свідомість, потребує медичної допомоги, чи потребує будь-якого варіанту допомоги в даній невідкладній ситуації, вона може попросити перехожих допомогти або викликати її швидку. Допоки ще є, ну, поки людина оцінює критичну ситуацію, в якій вона є, і ще не втратила свідомість, вона може сказати, наприклад, в мене цукровий діабет, чи в мене, наприклад, була кровотеча вдома. Чи в мене було такі ситуації ще раніше? Ну, тобто, якось дати знати про те, що їм, ймовірно, буде потрібна допомога. Такі самі випадки бувають, коли пацієнт викликає швидку додому і є сам вдома. І, ймовірно, що він може втратити свідомість. Бажано залишити відкриті двері в тій ситуації. Не закривати двері, тоді швидка зможе попасти до квартири, чи поліція зможе попасти безперешкодно до квартири. В тій ситуації треба це розуміти. Ну і взагалі, якщо, наприклад, у нас досить часто бувають такі ситуації, що викликають ще при свідомості, при отруєнні чадним газом. Кажуть, що у нас є блювота у всіх, хто є на квартирі, дехто втратив свідомість, є головокружіння, є головні болі.
І в той момент диспетчер зазвичай порадить відкрити двері і винести всіх з квартири, бо це, ну, типові ознаки отруєння чадним газом. Бо до того моменту, поки приїде швидка, навіть той, хто додзвонювався на лінію 103, вже втратить свідомість і, ймовірно, що за все, що помре. Угу. Українцям зараз радять формувати свої аптечки, деякі списки такі, що треба окремий рюкзак, щоб це все нести. Що обов'язково має бути в аптечці в першу чергу? В обов'язковій аптечці вони є затверджені відповідними стандартами, є автомобільна аптечка. В домашню аптечку зазвичай не потрібно збирати цілу аптеку в себе вдома. Однозначно, що ті люди, які мають якісь хронічні захворювання, повинні мати відповідні медикаменти для невідкладної допомоги. Ну, наприклад, хтось має важкі алергії, анафілактичні реакції, в них повинен бути шприц адреналіновий. Такі речі є потрібні. Хтось має бронхіальну астму, в них завжди повинні бути кілька дозаторів бронходилататорів, ну, тих інгаляторів, якими потрібно знімати гострий приступ бронхіальної астми. В людей, хто має головні болі, повинні бути в аптечці знеболюючі препарати, чи парацетамол, чи бупрофен в тому контексті. Якщо ми говоримо про невідкладні стани, тобто джгути, знеболюючі препарати, щось важке при травмах, що потрібно робити, такі речі передбачені в аптечках автомобільних, де ймовірність травм є висока, в домашніх аптечках ті речі недоцільно зберігати. Угу. Джгути досить часто в мережі називають злом, тому що люди неправильно ними користуються. Джгут – це все-таки зло, чи якщо людина вміє користуватися, це дуже хороший інструмент для того, щоб собі допомогти і самостійно. Аналогічна ситуація, як при тому, хто не вміє реанімувати пацієнта, в якого відсутнє серцебиття. Якщо у пацієнта відсутнє серцебиття, то він вже є мертвий. Гірше йому зробити реанімацію неможливо. Так само з джгутом. Якщо є масивна кровотеча, чи вмієш накладати, чи не вмієш, треба її якимось чином зупинити. Його треба накладати. Тут іде мова навіть в даній ситуації, коли йдуть важкі травми і важка життєво загрозлива кровотеча. Це є питання про порятунок життя, а не збереження кінцівки. Тобто не про мова йде, про правильність накладання, чи техніку накладання, про те, що треба зупинити кровотечу. Що треба точно знати про накладання джгута і обов'язково пам'ятати? Джгут накладається завжди вище місця поранення. Джгут накладається зазвичай в тих місцях, де йдуть магістральні артерії. Джгут накладається, при накладанні джгута завжди треба відмічати, о котрій годині, в який час був поставлений цей джгут. І накладання джгута не є вирішенням проблеми. Однозначно потрібно зразу дзвонити на 103 і викликати собі на допомогу медиків. Угу. А як ще можна зупинити кровотечу? І чи варто мати ось ці порошки, які засипаються в рану для зупинки кровотечі? Порошки для зупинки кровотечі в глибоких ранах проникаючих можуть застосовувати спеціалісти з відповідною фаховою підготовкою. Для немедиків, для людей звичних, ну, тобто людей з цивільного, скажімо так, формату, оптимальним варіантом це є пальцеве притиснення місця кровотечі або вище місце кровотечі судини магістральні. Це накладання джгута або турнікета, або гумового джгута. Можуть накладатися джгут підручними засобами. Наприклад, ременем. Наприклад, в деяких моментах використовують для тих речей футболки з палкою для закрутки, але ті речі треба все ж таки бажано пройти спеціалізовані курси по зупинці кровотеч, бо вони можуть показати значно більше, значно краще. Там на практиці можна руками своїми попробувати, як ті речі накладати. В кінцевому випадку потрібно пам'ятати, що кров – це є також небезпечне середовище. І якщо це кров незнайомої людини, вона може бути ВІЛ-інфікована, інфікована гепатитом С, гепатитом Б і іншими хворобами. Тобто в даній ситуації потрібно думати про свою безпеку. І якщо втручається при наданні допомоги до середовища, де є забруднення кров'ю і де є масивна кровотеча, потрібно одягати рукавички. Ми ж чудово розуміємо, що не кожен з нас ходить по вулиці з рукавичками, тому треба бути максимально обережно в тій ситуації. Чи варто намагатись допомогти людині з відкритим переломом, чи все-таки дочекати спеціаліста? Якщо там є масивна кровотеча з магістральної судини, обов'язково потрібно зупиняти ту кровотечу. В залежності допомогою може бути убезпечення території від наступних пошкоджень. Тобто, якщо ця людина лежить на дорозі, забезпечити безпечний проїзд автотранспортних засобів навколо цього місця. Викликати 103 – це вже допомога також для потерпілого. Бувають ще інші ситуації, ну, тобто, якщо там йде падіння з висоти, чи йде, наприклад,
падіння якихось металоконструкцій, щоб не засипало людину металоконструкціями, потрібно віднести її в безпечну зону. Віднести її від зони полум'я, від зони дії токсичної речовини, наприклад, чадного газу і так далі. Тобто допомога – це вже є допомога. І ще раз наголошую, що якщо є кровотеча масивна, її потрібно зупиняти. Угу. Чи варто зразу колоти сильне знеболювальне? І якщо вкололи, чи треба писати час, коли його вкололи? Знеболювальне вколоти зможуть медичні працівники. В аптечках, не в кожного є в аптечці шприци, є в аптечці препарати, які відносяться до групи сильні знеболюючі. Бо наркотичні анальгетики може використовувати тільки медичний працівник, який має відповідну ліцензію, відповідні права такі речі вводити. І тим більше їх неможливо купити в аптеці. Тобто сильного знеболюючого неможливо купити в аптеці. Знеболюючі препарати таблітовані, купити в аптеці можна і використовувати також можна. Угу. Якщо в тіло проник там осколок, арматура чи щось інше, чи треба самостійно намагатися його видалити? Ні в якому випадку не потрібно його видаляти до приїзду медиків. Угу. У разі, якщо у нас будуть бої в містах, зазвичай цивільне населення найбільше страждає від осколків скла. Теж, чи варто самостійно його видаляти і які в ніякому разі не можна чіпати і чекати приїзду медиків? Будь-які осколки бажано не видаляти, а дочекатися приїзду медичного працівника. Угу. Якщо кілька людей постраждали, кому в першу чергу надавати допомогу? Потрібно, знову ж таки, подивитися про безпечне місце і надавати медичну допомогу кожному підряд, хто як є. Угу. Що категорично забороняється робити при першій медичній допомозі? Не реанімовувати. Завжди треба спробувати відреанімувати потерпілого, який є без дихання, без серцебиття. Категорично забороняється проводити якісь хірургічні маніпуляції, якщо в тебе немає медичного досвіду. Тобто розпочинати якісь хірургічні втручання чи якісь хірургічні інвазивні маніпуляції. Ну, в принципі, не бажано діставати потерпілого з автомобіля, якщо немає накладеного комірця шанса і немає безпечності в тому, що місце саме по собі є безпечне. Угу. Львівський обласний центр екстреної медичної допомоги та медичних катастроф. Наскільки велика ваша мережа, скільки людей у вас працює, чи є достатньо техніки зараз і у випадку критичної ситуації, чи її буде достатньо? У нас на сьогоднішній день є повністю оновлений автопарк автомобілів екстреної медичної допомоги. Ми виконуємо завдання спільно з Нацполіцією на вертольоті на території Львівської області. На сьогоднішній день в нашому центрі працює близько 2,5 тисяч працівників. Щодня близько 140 бригад екстреної медичної допомоги виходять на рейс. В нашій диспетчерській працює щодоби, постійно є 25 диспетчерів, які приймають виклики через лінію 103 загально централізовано з області. В області ми виконуємо щодоби близько 9 сотень викликів, виїздів бригад екстреної медичної допомоги і госпіталізовуємо близько 400 пацієнтів. Ресурсів, медикаментів, техніки і кадрових ресурсів особового складу є достатньо для мобілізації, для реагування на будь-які надзвичайні ситуації. Чи співпрацюєте вже або плануєте найближчим часом з теробороною щодо навчання як їхніх людей, так і більш масового навчання з ними? Саме по собі навчання першої домедичної допомоги, воно повинно бути масовим. І воно повинно бути пов'язане не тільки з питаннями тероборони чи військової загрози. Це є загальна філософія, правильна філософія суспільства, що багато хто, більшість людей, точніше, якщо правильно сказати, можуть і вміють надавати першу медичну допомогу. В тих всіх ситуаціях важливим компонентом є школа, в тих ситуаціях є важливим компонентом навчання дітей з раннього віку питанням небайдужості і питанням того, що вони можуть допомагати, щоб вони не боялися допомагати, а щоб вони не боялися, їх треба тому навчити. І починати потрібно однозначно зі школи, з старших класів, розпочинати з вчителів, розпочинати з дітей, бо вони в майбутньому стануть тими дорослими, які включаться і в підрозділи тероборони, і будуть випадковими перехожими, які будуть рятувати життя. На рахунок територіальної оборони, в обов'язковому порядку, члени повинні вміти надавати першу медичну допомогу. Вони повинні володіти вищим рівнем надання медичної допомоги. Вони повинні розуміти, як надається медична допомога при важких ураженнях. Вони мають мати засоби
в себе на комплектації, і жгути відповідні, і дефібрилятори там мають бути, і мають бути відповідний комплект для розширених реанімаційних заходів все ж таки. І ми будемо допомагати підрозділам тероборони з навчанням. Однозначно, це є нашим обов'язком в системі екстреної медичної допомоги навчати також тих осіб, хто за своїми службовими обов'язками має надавати невідкладну допомогу. І ми також будемо навчати найближчим часом масово дітей в школах. Це масове навчання буде тільки дітей в школах, це, в принципі, мешканці області будуть мати можливість прийти десь до вас і пройти курс. Також ми будемо навчати першій медичній допомозі і інших осіб, не тільки школярів, не тільки підрозділи тероборони. Чи сертифікуєте ви окремо тренінгові центри для першої медичної допомоги, які у нас є в місті Львові і по області? На сьогоднішній день наш центр є виданий новий наказ Міністерства охорони здоров'я, яким виставлені вимоги до інструкторів і вимоги до навчально-тренувальних підрозділів. На сьогоднішній день ми проходимо сертифікацію на навчально-тренувальний підрозділ, який буде мати право від держави делеговане навчати людей. Ну так як мають медичні університети, медичні коледжі, і наш підрозділ навчально-тренувальний буде мати право навчати людей і видавати відповідного зразка державного сертифікату. В яких ситуаціях у звичайному житті людям найчастіше приходиться допомагати іншим з першою медичною допомогою? Це питання йде постійно від сімейного побуту, від організованих колективів, закінчуючи якимось надзвичайними ситуаціями. Певним видом медичної допомоги може рахуватися і недопущення тих людей, які є з температурою до роботи, хто є з катаральними явищами, з ринітом, з насморком, недопущені організовані колективи для роботи. Це вже є певний вид медичної допомоги і тому працівнику, якого не допускають, і тим працівникам, які залишаються в безпеці далі працювати в офісі. Якщо ми говоримо про побутові речі, втрата свідомості, інсульти, інфаркти, епілепсія, судоми, травми, будь-які травми, від незначного порізу до масивної кровотечі. Це є рутинні речі, яких стається в добу сотнями. І не на кожен з таких випадків, навіть тисячами, я би сказав, не на кожен з таких випадків виїжджає екстрена медична допомога. В багатьох випадках на місці люди один одному допомагають або виконують заходи самодопомоги. І ще раз ми наголошуємо, що для того, щоб пацієнт дожив до приїзду швидкої, йому треба надавати першу медичну допомогу. Також людей дуже цікавить, якщо буде особливий період, чи зможете ви використовувати вертоліт, чи можливо вам навпаки їх ще збільшить? На сьогоднішній день в державі заплановано розгортання аеромедичної евакуації по інших областях, на півдні України, на сході України. І, в принципі, ще в Франківську йшла дискусія про те, що має з'явитися новий вертоліт. Мало ймовірно, що з'явиться в Львівській області ще один вертоліт, і немає в тому такої гострої доцільності. Наш вертоліт достатньо завантажений, він виконує завдання на фактично на весь західний регіон. І будемо ще раз наголошувати на тому, що спроможність екстреної медичної допомоги за останні 2 роки завдяки державній підтримці дуже посилилася. Всі екстренки в Україні отримали величезну кількість автотранспортних засобів і величезну кількість фінансового ресурсу на заробітну плату, на медикаменти, на медичне обладнання і так далі, і так далі. Тобто на сьогоднішній день спроможність системи екстреної медичної допомоги в рази зросла в порівнянні з 2020 роком. Тобто на сьогоднішній день ми є добре готові до реагування на будь-які загрози, в тому числі на ковід, в тому числі на інші загрози військового характеру. І як часто треба проходити якісь навчання, курси для того, щоб пам'ятати, як надавати медичну допомогу? Тому що не кожен день ми зустрічаємося з критичних ситуацій. Якщо навчати в школі 9 клас, 10 клас, 11 клас, робити невеличкі короткі курси, то в принципі в майбутньому їх можна повторяти раз в 5 років чи навіть раз в 10 років. Бо в принципі те, що навчаться в школі діти, вони досить добре запам'ятовують на все життя. Базові основи надання першої медичної допомоги, вони дуже легкі, дуже нескладні, і вони дуже добре запам'ятовуються на все життя. Специфіка техніки, це як катання на велосипеді. Коли ти один раз навчився їздити на велосипеді, коли ти один раз прокачав манекен і розумієш, з якою силою треба тиснути, і розумієш, як воно відбувається в симуляційних тих умовах, максимально наближених до реальних, то ймовірніше за все, що ти будеш пам'ятати це все до кінця життя. Ти можеш згадувати алгоритм, як по кроку воно відбувається, ти можеш згадувати, як воно відбувається з дефібрилятором і так далі. Але як працювати з манекеном, і як убезпечити безпечне місце, і як працювати з потерпілим, який без свідомості, це фактично залишається на все життя. Хоча, в принципі, рахується, що раз в 3 роки треба проходити такий курс.